На Львівщині благодійний фонд «Карітас» облаштовує шпиталь для переселенців. Історія вчительки із Херсонщини, яка евакуювалася на Львівщину. Львівська фотографиня створила серію світлин захисників України, які зазнали травм на війні. Його там постріляли собаками. Не дозвонився, всього життя нема. Валентині Мандріченко 75 років. Жінка жила неподалік Мар'їнки на Донеччині. Син помер, невістка померла, дитятко залишилося само. А школа як водить? А я вже не в состоянні, з паличкою ходив, ну і приїхала до сестри його старшої, в неї троє дітей, а він четвертий, всиновила його. Зараз Валентина Мандріченко живе у прихистку від Карітасу, неподалік Дрогобича. Тут діє реабілітаційний центр «Назарет» для людей із залежністю. А на його базі від початку повномасштабного вторгнення почали приймати переселенців. Зараз тут будують шпиталь. На першому та другому поверсі уже облаштували палати та приймають людей. Третій ще ремонтують. У нас, наприклад, привезли 17 людей з діалізу. У нас є троє людей на інвалідних візочках. Кілька людей були поранені без руки, поломані ноги, ще щось там. Так? Тобто різні хвороби. Це не йдеться, ми не претендуємо на це, щоб тут робити якісь хірургічне відділення. Ні, це для людей, які мають хвороби, і їх треба підтримати. Їм треба допомогти в їхньому здоров'ї. За словами Ігоря Козанкевича, загалом тут прийняли сотні переселенців. Кількість людей у прихистку постійно змінюється. За хворими доглядають волонтери. Я є лікар сам по спеціальності, я лікар-хірург. Маю ще другу спеціальність лікарську – ендоскопіст. Я учасник АТО, учасник бойових дій. Тут зараз так, по добрій волі волонтерю, допомагаю. Соціальною працівницею у шпиталі працює Олена Орлова. Сюди приїхала з Харкова у березні. Там жінка працювала в поліклініці. Це був такий сірий, похмурий день. Звідусіль було чути постріли, вибухи. Перед цим нас бомбили авіа. Ми жили в метро і жили в підвалі з дітьми, потім в метро були, а потім вже зрозуміли, що це не закінчується і треба їхати, бо було дуже страшно за дітей в першу чергу. Облаштовують шпиталь Карітасу за гроші благодійників. Зараз шукають тих, хто б міг допомагати з ліками. Загалом у Дрогобицькому районі живе понад 35 тисяч переселенців. В нас в Дрогобицькому районі є загалом 13 колективних притулків, куди ми допомагаємо їм всіляко розміститись, подальшому там проживати. Також хочу також додати, що з обласного бюджету було виділено кошти для капітальної реконструкції 4 об'єктів, куди в подальшому також будуть поселені внутрішньопереміщені особи. Наталія Федурко додає, до допомоги переселенцям також залучають різні благодійні фонди. Олена Данило, Дарина Романишин та Роман Гнатишин. Суспільне новини, Львівщина. Струнко, добрий день! Добрий день! Олена Лачина працює вчителькою фізкультури у школі у Запитові. Жінка евакуювалась на Львівщину з Херсонської області, селища Нововоронцовка. Ми майже місяць, трошки більше як місяць, перебували в селищі під обстрілами, ховалися з дітьми по підвалах. Але так сталося, що терпіти було вже дуже тяжко. Ми виїжджали власним автомобілем, нам подзвонили знайомі і сказали, що ваш бік їде колона танків, дуже велика, тому ми розуміли, що якщо не зараз, то потім ми просто не зможемо, напевно, виїхати з свого населеного пункту, хоча ми вже тоді, на той момент, були під сильними обстрілами, наші діти вже на той момент спали в підвалах. На той момент, як ми виїжджали з Нововоронцовщини, наскільки мені відомо, так як нам писали наші місцеві, то 53 будинки в моєму населеному пункті вже не було. Тобто вони вже були знищені. Олена разом з двома дітьми і чоловіком переїхала на Львівщину у кінці березня. Звідси Олена родом, тому перші місяці жила у своєї бабусі у Новому Яричеві. У грудні перед Новим роком Олена з сім'єю їздила на Херсонщину, аби подивитися, що зараз з їхнім селищем та будинком. Наш населений пункт, він від початку єдиний в Херсонській області, який не був під окупацією. Тобто сусідні села, які знаходяться 3-5 кілометрів від нас, там були орки.
Були війська Російської Федерації, до нас вони заїжджали двічі на БТРах. Я так розумію, що це була просто розвідка. Наш населений пункт не був окупований, але дуже велика частина будинків, де я проживаю, зруйнована. Наша рідненька вулиця. Один будинок, другий будинок. Всі підряд, майже нема дахів. Люди живуть в літніх кухнях, в гаражах, в сараях. Але вони повертаються додому, вони відновлюють, вони перекривають тентами свої будинки. Люди, які повертаються, в них немає зараз ні опалення, ні даху над головою, в них немає з чого це взяти. Роботи там немає. Дісталося й будинку Олени. Гаради поцілили і зруйнували літню кухню, гараж, сарай. Прилетіло і в школу, в якій колись працювала Олена. Дев'ятий клас. Я вдома. Я в нашому класі. Зараз Олена з сім'єю орендує квартиру і працює в місцевій школі у Запитові. Дуже така позитивна. Вона дуже багато разів перепитує, а чи варто, а чи треба, а чи діти сприймуть як. Ну, але ми, діти дуже люблять її. Вона дуже потоваришувала з дітьми. Вона, окрім уроків фізкультури, вона має в нас ще гурток. Волейбольний, дуже активно займається гурточком, діти з задоволенням ходять до неї. А ще Олена Лачина разом з родиною займається волонтерством. Її чоловік і батьки возять допомогу для мешканців Херсонщини, доставляють продукти, медикаменти і будівельні матеріали, аби тамтешні жителі могли відбудовувати свої домівки. Вони постійно їздять на ті території, де йдуть обстріли. Тому трошки хвилююся за них, але їх розумію. Тому що хто, якщо не ми, які пережили це все? Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина. Сьогодні у Львові попрощалися із трьома захисниками України – Олегом Мушкевичем, Валерієм Діановим та Богданом Романчуком. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Олег Мушкевич, львів'янин, здобував економічну освіту. У 2020 році підписав контракт із Збройними силами України. Боровся із окупантами у лавах 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув 30 січня, йому був 21 рік. У Олега Мушкевича залишилося двоє братів та двоє сестер. У мирний час львів'янин Валерій Діанов працював у будівельній сфері, а на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровольцем вступив до лав 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Боровся із окупантами на східному напрямку. Він загинув 31 січня на 45-му році життя. У Валерія Діанова залишилася мама, дружина та донька. Богдан Романчук родом із Івано-Франківської області. У мирний час працював у вагонному депо «Клепарів». Із початком російського наступу проходив військову службу у лавах 63-ї окремої механізованої бригади Корпусу резерву Збройних сил України. Богдан Романчук загинув ще 7 грудня. Йому було 33. В нього залишилася вагітна дружина, батьки та брат. Втрати російських військ станом на 8 лютого. Особовий склад – близько 134 100 осіб. Танки – 3253 одиниці. Бойові броньовані машини – 6458 одиниць. 2236 артилерійських систем. 461 реактивна система залпового вогню. 228 засобів протиповітряної оборони. 295 літаків. 1961 безпілотний літальний апарат. 285 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 5112 одиниць. Спеціальна техніка – 211 одиниць. 18 кораблів та катерів. Збито 796 крилатих ракет. Слава ЗСУ! У Галицькому районному суді відбулося перше засідання по суті справи Олександра Косторного. Його обвинувачують у державній зраді та передачі громадянину РФ, який перебуває у тимчасово окупованому Криму, інформації про розташування військових підрозділів. Це була карта Яворівського військового полігону, на якій позначили місця розташування казарм, гуртожитків та іншої інформації. А також о 19:34 надав Володарському інформацію про можливе розміщення мінізації у школі номер 52, що розташований в вулиці Гоголя, 17,
Цього ж дня, о 19:45, вони передали інформацію про значення місць для біженців на стадіоні СКА, що розташований з адресою Солі, вулиця Клепарівська, 39А. В обвинуваченні пишуть, що там таке містечко, нічого про це на тих схемах немає. Я з 13-го року там не бував. Звідки мені було б знати, що там якісь містечка є? Суд також визнав хід справи, у процесі якої будуть досліджувати письмові та речові докази і допитувати свідка. Наступне судове засідання відбудеться 14 лютого. Нагадаю, російські війська вранці 13 березня завдали ударів по Міжнародному центру миротворчості та безпеки на Львівщині. За даними СБУ, тоді загинули понад 50 військовослужбовців та ще 150 військових отримали поранення. Перше підготовче судове засідання відбулося 21 жовтня. За даними досудового розслідування, чоловік надсилав дані напередодні обстрілу. Підсудним винним себе не вважає. За його словами, він поділився схемою мисливського угіддя, де він збирає гриби. Це в мене такі опіки, це мої рубці. Вони формуються зараз. Вони мають такий стан, це вже пересадок ніяких не буде. 54-річна Вікторія Галавіна – колишня кадрова військова. Внаслідок російського удару по будинку офіцерів у Вінниці жінка отримала 45% опіків тіла. Це була втрата свідомості, безумовно. Я встала, я вже ставала з землі. Я вся горіла, на мені було плаття, воно було таке нижче колін. І була зверху джинсова куртка коротка. Я почала вставати з землі, кругом вогонь був, горіли квіти, там росли в мене квіти, в мене клумби. Я тако лягла в калюжу і почала тако себе обливати цю думку. Вікторія розповідає, зараз повністю прийняла своє тіло. Тому одразу зголосилася на фотосесію Марти Серко, яка створює світлини військових, які втратили кінцівки та отримали опіки на фронті. Хочу багатьом показати, дуже багато ховаються, дуже багато комплексують. І я хочу показати, що життя – це така чудова річ, що не можна насолоджуватись сьогодні. І неважливо, чи в тебе є рука, чи в тебе… Немає руки. Чи в тебе є вухо, чи ти без ока. Марта Серко назвала цей проєкт скульптурною серією і порівнює своїх героїв із античними статуями. Своїх опечених героїв я знімала більше в такому стилі бароковому караваджизму. Тобто у мене все-таки відрізняються скульптури, ці скульптурна серія і опечені герої. Бо з опеченими героями я вже вкраплюю такі от якісь червоні нотки. Саме з акцентом на таку м'ясистість ран, на шкіру, бо у них усіх такі червоні рани. До речі, Вілі зараз, я от в нього була, і в нього обличчя вже все потихеньку біліє, загоюється. Героями є не лише військові, але й цивільні, які постраждали від російської агресії. Це була жінка з Маріуполя, і у неї дуже сильне пошкодження обличчя. І вона дійсно у важкому стані, мабуть, зараз вже більш психологічно важкому. І я дуже хочу, щоб у неї було все добре, бо вона пережила страшні речі. Марта зробила фотосесію вже 5 бійцям та закликає долучатись і інших. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.